Маю такий білий куточок, де в мене всі квіти білого кольору. І вирішила сюди ж посадити свою гортензію. Буду показувати, як я це роблю. Викопала яму, розмір 80 на 80 і глибина 40. Зараз буду її заправляти. Зі своєї компостної ями набрала компост. Ось так він виглядає. Багато черв'яків. Гортензія полюбляє їсти, тому ґрунт для неї має бути такий поживний. Це мій ґрунт для гортензії. Торф, земля і компост в різних частинах. Прям в тачці так я і перемішую. Її обов'язково потрібно гарно пролити. Мабуть, ще одну тачечку потрібно намішати ґрунту. Це гортензія Limelight з мого замовлення від зелених янголів. Як бачите, вона вже підросла і навіть зібрались цвісти, хоча зараз лише середина травня. Тому мені терміново потрібно її висадити в ґрунт. Яму я вже підготувала і зараз покажу вам посадку. Це давно відомий сорт, вже перевірений часом, має багато нагород. Суцвіття лаймового кольору. В кінці цвітіння стає розуватим. Велика перевага цього сорту, що він не потребує підв'язки, має потужні гілочки. Цей сорт гортензії морозостійкий по всій території України. І ще я розумію, що бажано було в перший рік не давати їй цвісти. Але все-таки я вирішила залишити квіти, хай вже як буде. Перша примірка. Гарненько пролила і зараз ще замульчую торфом.